тим, як ми перейдемо до розгляду питань і до розгляду порядку денного, я хотів декілька слів сказати. Ну, не перше, сьогодні 1 грудня, привітати всіх Романів, Романовичів, Романівичів, Романівичів, попередати їм міцного здоров'я, щастя і всього, всього доброго. Нехай ангел охорони літає швидше, ніж виходить. Їздити, бігати і так далі. Ще один момент. 1 грудня минулого року ми приймали всі присягу, і міський голова, і депутати. І я вас, шановні колеги, щиро вітаю із першої річниці нашої спільної роботи. Міський голова готується до звіту публічно перед громадою. Я переконаний, що і депутати мають про що розказати людям. Цей рік відповідно до програми виконання депутатських повноважень. Тому, будь ласка, також готуйтеся і скажете людям, що ми спільно зробили цього року. Я вас вітаю з цією річницею. І ще один момент. Я буквально коротко, дайте мені мишку, подивитися на екран. Я б хотів зайняти вашого часу буквально декілька хвилин. Не всі депутати змогли вчора бути присутніми на відкритті оновленого центру первинної медичної допомоги. Також і працівники міської ради, землевпорядники, громадяни. Я би хотів декілька слів все ж таки сказати, яка подія вчора відбулася. Ми відкривали оновлений, відремонтований центр первинної медичної допомоги, першу амбулаторію, де працювали і будуть працювати далі наші сімейні лікарі. Роботи і закупівля обладнання відбувалися в рамках реалізації європейського проєкту. І тут особливо я хочу звернути увагу на роботу попередньої команди і світлої пам'яті попереднього міського голови за ту ідею, яка народилася. І тут присутній Володимир Васильович Смолій, і шукали партнерів, і багато робили, щоб цей проєкт був написаний, успішно виграний, а вже нова команда. І тут я хочу подякувати новій команді, яка реалізовувала цей проєкт і реалізувала перший етап цього проєкту. Це і Мар'яна Кабаркєвич, і Ірина Ємчук, і керівник проєкту, Ліна Миколина, Марія Козлій, Катерина Проців, і вся команда проєкту. Я їм щиро вдячний за ту роботу, яку вони зробили. Я зараз продемонструю вам декілька фотографій з того, як виглядав наш центр, як проводилася робота, як він виглядає зараз. Ви зможете оцінити. Напевно, ще раз подякувати всім причетним до цієї роботи, яка зроблена. Окремо ж хочу подякувати Віталію Пісяку, як антитрагнику, який день і ніч там працював. Дуже короткі терміни були зроблені роботи. Також не можна всіх згадати, дуже багато людей долучалося, але два прізвища, які вчора не були названі, я хочу зараз особливо відмітити, це допомога від депутата обласної ради Богдана Васильовича Венігевича, від нашого члена виконкому Григорського Романа Анатолійовича. Ну і багато-багато людей, які докладалися своєю лепкою до того, аби ми могли мати такий сучасний центр. Вже виведено на екран. Шановні колеги, подивіться приблизно, як виглядали кабінет і що було до ремонту. Як це розказав? Колесом. Так виглядав коридор. Ну, тут всі, в принципі, хто бував в центрі первинної медичної допомоги, ви бачили. Ці грибки, ці стіни, ці підлоги і так далі. Як виглядали кабінети, можете оцінити. Повністю замінений електропровод, там були старі кабелі, алюмінієві, воно все горіло через свій час, гасило і так далі. Все повністю помінено, воно все новеньке. Так.
процес, правильно? Давайте покажемо процес, як відбувався процес будівництва. Бачите, там мінялися комунікації також, трубопроводи заливалися, підлога вирівнювалася, вона дуже була така нерівна. Підлога піднімалася вище, ви розумієте, раз піднімається підлога, двері вже не могли відкриватися в коридор. Треба було переміщі зверху збивати, двері піднімати вверх і так далі. Колосальна робота зроблена. Ну, скільки вивозили сміття, тільки Володимир Боків може знати. Ну і це вже якісь елементи вже нового, як починають виглядати кабінети сімейних лікарів. Ну, ми там з командою проєкту дуже багато роботи зробили, жили день і ніч і так далі. Збивали ті всі панелі старі і так далі. Це знову вже повторюємося. Наступне, яким ми бачимо результат. Ви бачили деякі, напевно, фотографії в соцмережах, але зараз ми ще раз продемонструємо, як виглядають коридори. А я потім скажу ще, що в рамках проєкту ми зробили, що закупили і за скільки. До нової ВЗД апарат, Philips, американський досить. Досить якісний, напевно, один з кращих, який є. Також лабораторне обладнання, аналізатори, біохімічні, крові, інші закладні матеріали до них. Рецепція, хол. Ось так воно виглядає зараз. Так. Команда проєкту. Шановні колеги, та перші зустрічі, команда проєкту. Як працювали, це все ви розумієте. Ми разом із партнерським містом БСП Яремницьким, ми як головний контрактор проєкту і головний партнер проєкту, ми звітували повністю і за себе, і за БСП. Це все переклади англійською мовою, це все величезні об'ємні звіти. І тут я особливо дякую Ірині Яремчук за ту роботу. Непрості фінансові питання, Марія Сергіївна постійно працювала. Ну, я ще раз дякую всій команді проєкту, які в короткі терміни це змогли реалізувати. Унікальне фото, коротеньку історію я його розкажу. Проєктом не був передбачено ремонт холу, але ми все ж таки зробили його, долучилися спонсори. Віталій Тисяк на цьому фото заключає парі, спір із представником технічного секретаріату, що за тиждень встигне зробити цей хол, ремонт холу. На пляшку вона, якщо я не помиляюся, він програв цей спір, він зробив не за тиждень, а за 10 днів. Тому десь ми будемо зустрічатися вже з ремонтом, то Віталій символічно пляшку вона повинна віддати. Прошу. Немає тут процесу. Процеси. Шановні колеги, це відкриття. Вже за примети. Важко бачити. Ну і декілька фото із відкриття. Вчора хто не міг побувати, можна подивитися. Зробила рецепцію. Так вона виглядає. Тут можна, не знаю, чи видно, як виглядають кабінети сімейних лікарів, кушетки, крісла, карта і так далі. Кубер. По обладнанню зараз я зараз скажу. Коротесенько йде за мікроскопом. Коротко тепер по цифрах. Сума гранту для нашої громади майже 200 тисяч євро було. Перший транш ми отримали 127 майже з половиною тисяч євро. За них ми зробили цей ремонт, який ви бачили. За цей транш ми також закупили медичне обладнання. Це є апарат УЗД, це є аналізатор біохімічний, гематологічний. Апарат УЗД коштував майже 1,5 мільйона гривень,
аналізатор більше 800 тисяч гривень. Також бінокулярні мікроскопи, які ви бачили на фотографії, більше 111 тисяч. Також ми закупили меблі, це сколи, шафи, коридори. Ми також бачили ці дивани, тумбочки і так далі. Також за кошти другого траншу, який ми очікуємо, ми ще закупимо комп'ютерне обладнання для наших сімейних лікарів. Також будуть вже м'якші заходи, тобто навчання і обмін досвідом між нашими лікарями, просвітницьку медіакомпанію для... Та ні, напевно, я завершую. Там вертати я вже повертав, показав. Просвітницьку компанію для наших жителів, ви розуміли, що це новий сучасний центр, там електронні чеки і так далі. Тобто я хочу ще раз зараз подякувати, завершуючи коротенький виступ, подякувати Європейському Союзу, подякувати нашим румунським партнерам за ту високу довіру. Вони дуже просто складалися доля проєкту. Його реалізація почалася запізненням на півроку через деякі причини, але ми змогли його реанімувати і реалізувати. Тому дяка партнерам, особливо подяка команді проєкту і всім, хто долучився. Дякую. У мене з цього приводу все.